Українські захисники на півдні витісняють російських загарбників із займаних рубежів в районі Вербового Запорізької області, а на сході вдало штурмують ворожі позиції південніше Бахмуту і не дають росіянам відновити втрачене після Кліщіївки. Також продовжують наступати на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Загалом минулої доби українські бійці відбили 20 атак ворога. На Донеччині успішно протистояли штурмам росіян в районі Білогорівки, Мар'їнки та Авдіївки. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного групування військ, долучається до нашого ефіру. Пане Ілля, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Вітаємо вас. Добрий ранок, студія «Слава Україні». Героям слава. Слава. Пане Ілля, яка зараз нині оперативна обстановка на східному напрямку фронту? Зокрема, як змінюється в динаміці ситуація довкола Бахмуту? На східному напрямку ворог продовжує інтенсивно застосовувати всю свою наявну лінійку артилерії, намагається гатити з крайніх дистанцій, аби максимально віддалити свої артилерійські установки від лінії зіткнення, аби вивести їх з-під удару наших безпілотних літальних апаратів та наших артилерійських систем. Проте все ж навіть в цій глибині тилів нам вдається діставати та завдавати по ним вогневого ураження. На бахмутському напрямку за минулу добу 545 разів ворог обстрілював наші позиції з різних артилерійських систем, відбулось 7 бойових зіткнень. Дещо зменшилося за порівняння з попереднім днем. Також тричі застосовував свою армійську авіацію та тактичну К-52 та Су-25. 159 окупантів нам вдалося ліквідувати. Окрім цього, також знищили одну самохідну установку «Гіацинт-С» та ствольну систему Д-30. 152 міліметри, та знищили два склади з боєприпасами. Ворог і надалі продовжує намагання відбити свої втрачені положення поблизу Кліщіївки, також та Андріївки. Проте нашим захисникам вдається відбивати ці атаки, закріплятися та продовжувати наші наступальні дії на південному фланзі. Зокрема, маємо успіхи на Бахмутському та на Кліщіївському напрямку. Там продовжуємо витісняти ворога та продовжуємо наступальні дії. А окрім артилерії, які сили та засоби концентрують росіяни довкола Бахмуту? Ну, це різні засоби. Це і танки, і БТР, і бойові машини піхоти. Зокрема, вони використовують тут і БМП-3, також це різного типу авіація, Мі-8, Мі-24, К-52, як я вже сказав, гелікоптери досить дошкуляють. Використовують вони також і автоматичні станкові гранатомети, СПГ, різні протитанкові засоби, ПТРК, також дрони. Дрони зараз дуже активно застосовуються противником. Це і зал, і ланцети, і також FPV-дрони. Використовують і звичайні квадрокоптери для проведення скидів на позиції наших захисників. Тобто все наявне, що є, все застосовується, інтенсивність залишається досить високою вже протягом останнього часу. Пане Ілля, керівник Головного управління розвідки Буданов, він говорить, що наступний крок після повернення Кліщівки – це перекрити усі шляхи постачання, які ведуть до Бахмуту. А скільки взагалі, що зараз у окупантів із логістикою? Як багато шляхів для постачання боєприпасів використовує ворог? Ну, один із шляхів ми вже можемо до нього добивати різними нашими засобами вогневими. Це траса Бахмут-Горлівка, яка знаходиться в 3 кілометрах від лінії зіткнення. В принципі, це робоча дистанція і для наших мінометних підрозділів, та і безпілотні літальні апарати можуть завдавати ефективно вогневого ураження за умови, якщо там не буде досить важкої їхньої радіоелектронної боротьби. Окрім цього, також всі артилерійські системи, включаючи і старі радянські і вже сучасні, для них це взагалі не дистанція і можна завдавати ефективного вогневого ураження. Так у противника ще залишається декілька логістичних трас, яким він продовжує постачати різного роду забезпечення до бахмутського угруповання. Це і траси, які ведуть зі сторони окупаційної, тимчасово окупованої території противником. Проте ми продовжуємо зараз різати ці логістичні шляхи і продовжимо це робити в подальшому, аби знекровити угруповання на цьому напрямку та завдати йому максимальних втрат. Ілля, щодо ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку, як змінилося угрупування росіян на цій ділянці фронту і поблизу яких населених пунктів зараз найскладніша оперативна обстановка?
Ну, противник продовжує все ще перекидання своїх резервів, саме і 25-ї армії. Сьогодні, наприклад, з цікавого, противник вперше вже після тривалої перерви спробував перевірити нашу оборону. Зокрема, один раз він застосував, відбулося одне бойове зіткнення, він використав підрозділи «Шторм-Зет» поблизу Білогорівки. Зеками вирішив перевірити нашу оборону. Ну, всі вони були знищені, звичайно, і безуспішно відбулося ця перевірка. Вірка для них 557 ударів завдав з артилерії за минулу добу та 17 разів використовував авіацію. Це були і штурмовики Су-35, також Су-25 і всі решта були К-52. Противник зараз намагається активно застосовувати цей вид гелікоптерів. Також відбулось 13 ударів дронами камікадзе. Їх досить багато у ворога, та нам вдалося ліквідувати 76 окупантів на цьому напрямку. Окрім цього, знищили ряд бойової броньованої техніки. Це і БТР, і САУ, і гармати. Також знищили декілька автомобілів, якими противник перевозив свій особовий склад, та знищили один командно-спостережний пункт противника. А який нині моральний стан російських окупаційних військ? От про що свідчать полонені? Про що свідчать перехоплення розмов ворога? Ну, ворог, чесно кажучи, у вічі. Хлопці з Азову нам показували декілька своїх перехоплень, які їм вдалося зробити поблизу Серебрянського лісництва, де тривають зараз дуже важкі інтенсивні бої. Ну, ви знаєте, це мені нагадало якісь кадри ще із чеченської війни, коли там, ну, я навіть не знаю, чи можна про таке говорити в ефірі, але противник явно дуже сильно пригнічений цими діями, які роблять сили оборони, коли завдають потужних вогневих артилерійських уражень, обстрілів з танків. Противник нервує, противник панікує, і це відчутно. Проте поряд з тим не можна сказати, що він відступає, оскільки він огризається, і масового такого обвалення, на жаль, не вдається поки що спостерігати. Проте ми продовжуємо робити все, аби змусити їх відійти з нашої землі. Тому так, противник злий, противник огризається, намагається відбивати свої позиції, однак після добрячого отримання на горіхи все ж відмовляється від своїх намірів та продовжує заліковувати рани, вже продовжує відновлюватись уже в тилах. Хочу повернутися до ситуації довкола Бахмуту. Ви зазначили, що росіяни використали піхотні групи для того, аби завдати спроби атаки на Лимано-Куп'янському напрямку. Щодо Бахмуту, особливо на південь від міста, в районі Кліщіївки, Андріївки, яку росіяни там використовують тактику для того, аби стримувати просування українських військ? Ну, це, звичайно ж, артилерія. Спочатку прямує важка артилерійська підготовка. Після того інколи вони використовують також і свою авіацію, завдають ракетних ударів. І після того вже малими групами по 10-15, інколи навіть і до 30 осіб доходять такі групи. Вони починають штурми. Однак наша артилерія, наші безпілотні літальні апарати разом виявляють ці групи, завдають їм досить потужного вогневого ураження, після чого ви можете бачити вже цікаві відео різні на телеграм-каналі, зокрема і командувача сухопутних військ генерал-полковника Олександра Сирського, і на каналах бригад, коли всі вони досить швидко покидають свої позиції, дуже швидко в них змінюється настрій, і вже бажання такого хвацького воювати, йти вперед, там вмирати незрозуміло за що, в них вже більше немає. Дякуємо вам за інформацію. Ілля Євлаш, начальник прес-служби східного групування військ, був з нами на прямому відеозв'язку.